Троє людей загинули в аварії на Хмельниччині. Там на трасі на шаленій просто швидкості лобом у лоб зіткнулися військова вантажівка та легковик. Удар був такої сили, що іномарка залетіла під ваговоз і спалахнула. А там люди під тим КАМАЗом, ну там вони вже походу померли. Кермувальник та двоє пасажирів легковика загинули на місці. Водій вантажівки не постраждав. Чи були в салоні ще військові, які їхній стан після аварії у військовій прокуратурі не розголошують? Відомо, що військовий КАМАЗ прямував зі Львова. Свідки кажуть, фура була завантажена медичним обладнанням. Хто був винуватцем ДТП, розслідують військові прокурори разом зі слідчими ДБР.